Це перехрестя вулиць Кам'янецької та Проскурівського підпілля. Позавчора та вчора тут проводили обрізку дерев. Ми проводимо обрізку дерев у зв'язку, що гілки налягають на тролейбусну лінію, проходить замикання. І одночасно ми робимо обрізку під світильники вуличного освітлення, так як взагалі гілки зараз закривають, а в літній період, коли з листям, взагалі пушки не видно. За словами Леоніда Муллера, працівники проводять обрізку лип і каштанів. Остання обрізка дерев на Кам'янецькій проводилася 20 років тому, каже майстер комунального підприємства. Дерево має свій вік, після якого віку воно вже починає гілки відмирати і починають падати. Вони вже приросту не дає, і тому то його приймається питання омоложення. Омоложення – це обрізання скелетних гілок, для того, щоб дати відновити крону дерева. Після обрізки гілля дерева відновлюються, запевняє Леонід Муллер. Проскурівське підпілля, де річка перетинається, там видно. Ми колись знімали омілу, омолодили їх, бо не було такої можливості. Там все було в омілі. І буквально от за 10 років крона відновилася, ніяких проблем. На обрізці дерев працювало 12 працівників комунального підприємства. Автовишка, два трактори і грейферний навантажувач, говорить Леонід Муллер. За словами майстра, комунальне підприємство має дві автомобільні вишки. Стріла однієї 18 метрів, іншої 28, додає чоловік. Дерева, котрі планують обрізати, визначають за трьома критеріями, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Перше – це дерева старі з величезною кроною, які при сильних поривах вітру можуть привести до зламання дерева і до пошкодження майна або до пошкодження автомобілів якихось, чи здоров'я, чи нанести шкоду здоров'я людей. Друге – це наявність омоли. Третій, так як, до прикладу, Кам'янецьку, густі гілки дерев заважають освітленості вулиці і царапають автобуси, тролейбуси, які рухаються вздовж бортового каменю. Василь Новачок додає, де цьогоріч в Хмельницькому ще планують обрізати дерева. Омолоджуємо дерева на вулиці Чорновола, також закінчуємо вулицю Пушкіна, ну і пізніше, вже як закінчимо ці об'єкти, поїдемо в мікрорайон Гречани і будемо омолоджувати тополі на вулиці Проскурівського підпілля і на вулиці Курчатова. Після того підемо на прибудинкові території. За словами Василя Новачка, старі дерева обрізати необхідно, особливо тополі. Обрізка дерев проводиться не перший рік, ну і від такого аж сильно травматичного ми вже відійшли обрізки, але що стосується тополь, яким по 70 років, ну інакше їх обрізати взагалі неможливо. Тобто їх треба було обрізати, коли їм було 30 років, а потім обрізати, коли їм було 50. Якщо ті обрізки не проводилися з різних причин, то зараз або дерево обрізати так, або дерево видаляти. Начальник відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ обласної екології Наталія Сулгуб каже, що до правовірності обрізання дерев у місті до них надходять скарги від жителів Хмельницького. 25 січня починається перевірка комунального підприємства парка і скверу Хмельницького з метою перевірки звернення мешканки міста Хмельницького, яке надійшло на адресу інспекції 11 січня цього року. Перевірка є позаплановою, каже Наталія Сологуб, і стосуватиметься омолодження дерев у парку імені Михайла Чаквина. Михайло Жила, Іван Мовчан, Дмитро Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.